Дякуємо, що дивитесь АТР. А тим, хто не дивиться, передайте, щоб дивилися. Тому що у програмі «Булгюн» завжди про те, що сьогодні, саме сьогодні найголовніше, і у нас завжди дуже цікаві гості. Ілона Довгань, Андрій Куликов у студії, і перший гість уже з нами. Перший гість, який разом з нами почне цей інформаційний вечір, це Валентина Ливайченко, голова Служби безпеки України, починаючи з 6-го року по 9-й рік. І це коли ви були виконуючим обов'язки, і потім уже головою СБУ з 9-го по 10-й і з 14-го по 15-й рік, з лютого по червень. І ми якраз з вами хотіли обговорити, тому що знаємо, що, принаймні, в ваших матеріалах говориться про те, що саме з 9-го року, під час вашого головування СБУ, почали розсекречувати ці матеріали, які пов'язані з депортацією кримських татар. От не знаю, чи лише тоді, невже це аж в 9-му році лише почали тоді це розсекречувати і це з'ясовувати? І що це були за матеріали? Я знаю, що тоді був створений спеціальний відділ в СБУ в Криму. Які були матеріали? Скільки їх всього цих справ тоді? Якого характеру були? Що з ними робили? Добрий вечір. Я думаю, що ми всі вшановуємо і сьогоднішній день для кожного сучасного українця розуміння того, що справедливість і до корінного народу України, кримських татар, це справедливість для всіх українців. До конкретного питання щодо розсекречення архівів, то в всякому разі це мої переконання були, мої дії з 7-го року, коли я був переведений з дипломатії в Службу безпеки України. Один з наріжних для мене було завдань – це відкрити правду всюди, де тільки можна. Особливо правду, яка стосувалася долі людей, долі, власне, українського народу, долі. Голодомор, геноцид ми тоді розслідували, довели до суду. Цю справу і було судове рішення. Ну і один з жахливих злочинів большевістського сталінського режиму 44-го року – це депортація, злочин проти людяності, геноцид кримсько-татарського народу. Так, 238,5 тисяч людей було виселено. Якщо не більше. Тому що Ілон і Андрію, давайте скажемо відверто телеглядачам, що навіть відкривши архіви, ми передали тоді лідерам Меджлісу і справи Мілі Фірка, і рукопис Сабрі Айвазова, і багато кримінальних справ, але масштаби сталінських репресій проти всіх, хто жили на території України, і проти кримсько-татарського народу від Харкова, Ілона, до Сімферополя, збирали дітей, сім'ї, сотнями тисяч, товарні вагони. Знову ж таки, показую, ось у вас в студії знаходиться одна з картин, яка правдиво описує насправді, що відбувалося. І сотні тисяч людей говорять, що перевозили в Узбекистан. Насправді везли степами. Люди, які помирали від голоду або діти від знесилення, просто викидали з поїздів, з товарних потягів причому. Хто доїхав до Узбекистану, не було населених пунктів. Ну не було. Це теж правда. Я думаю, в сьогоднішньому марафоні треба дати слово, щоб люди розповіли, насправді вивозять, кидають НКВСники, кадебісти з товарних вагонів людей. І називалось 7-ме поселення, 8-ме поселення, 9-те поселення. Тобто були люди приречені на те, щоб загинути. Для чого сьогодні, власне, і це важливо згадувати, і, на моє переконання, розсекретити і повернути всім людям треба всі архіви. І не тільки СБУ, які ми тоді зробили, але і які знаходяться в прокуратурі, в Міністерстві внутрішніх справ, в інших органах влади. Кримсько-татарський народ і кожен українець і кримський татарин має право, і це було б справедливо, отримати і приватні фотокартки, і справи дідусів, прадідів, будь-кого, які б секретними вони не залишились в будь-якому архіві. І останнє, якщо дозволите, сьогодні дуже важливо і треба в День вшанування сказати, що дуже добре, що прокуратура Автономної Республіки Крим у нас в Україні пред'явила підозру і розслідує депортацію кримських татар саме як злочин проти людяності, як злочин геноциду кримсько-татарського народу. І правильно, що пішли шляхом пред'явлення підозри, використовуючи міжнародно-правовий інструментарій, універсальні конвенції ООН щодо застосування строків давності стосовно злочинів геноциду. Пане Валентино, а як так сталося, що потім в 10-му році ця робота була припинена і цей підрозділ розформовано? Ми тепер розуміємо, як. Тому що Янукович і весь його режим не тільки ж ратифікував Харківські угоди і віддав Крим вже тоді під окупацію. Ясно, що зачищалися і поверталися, вже готувались до анексії Криму, закривали підрозділи, які ми дійсно відкрили для того, щоб
не просто ж розсекретити архіви, але і довести справи до суду стосовно переслідування незаконного кримських татар, до речі, вірменів, давайте згадаємо, греків, які з 41-го року так само зазнали страшний злочин, болгари з території Криму. Німці до цього. Це все були людоненависницька практика. Кримські татари постраждали більше всіх як народ, корінний народ України. Але з приходом Януковича повернулися і вплив, і ФСБ Росії в Крим, який, до речі, ви згадували, ми ж тоді вигнали, ще коли я перебував на посаді, розірвали з ними угоди і домоглись, щоб вони повиїжджали з Чорноморського флоту Росії. Вони все це поповертали разом з ратифікацією Харківських угод, тобто з продовженням перебування окупаційного російського флоту. Хотіли сказати ратифікацію, а вийшло русифікацію. Ну, знаєте, як Фрейд, він же ж не спить в кожному з нас. Паралелі є. Але якщо серйозно говорити, то готувалися до анексії Криму, в тому числі Зараз до цього перейдемо. Зрозуміло, що от сьогодні всі проводять паралелі із цим, але ще от стосовно депортації і тих справ, які були. Скільки всього було таких справ? Які їхні особливості? Там же була і справа Мустафи Джемілєва. Джемілєв, в тому числі, Рифат Чубаров. Все це ми передавали особисто лідерам кримсько-татарського народу Меджлісу. Але я от згадав з найбільш важливих, ну, в всякому разі, з того, що я побачив, мене вразило. Ну, справді, генії наші українські, це і Сабрі Айвазов, його рукопис, до речі, раджу всім перечитати. І, власне, я б звернувся і до української влади не тільки один раз на рік згадувати, а підтримати, видати, надрукувати українською, кримсько-татарськими мовами таких людей, таких письменників, таких політиків. Справи Міллі Фірка, ціла партія, цілий політичний інститут існував і до 37-го року боролися як політична організація за права кримських татар. Сотні тисяч особистих справ, особових, як вони тоді називалися, теж по прізвищам, те, що встигли розсекретити, треба видавати, треба виставляти в інтернет, треба давати доступ для дослідників. А, до речі, доступ зараз є до них? Чи вони залишилися там в Криму? Наскільки Ви знаєте, є Луна, можливість? я пам'ятаю, що в 9-му році ми це оцифровували. Що зробив Янукович з його приходом? Тепер треба перевірити. Якщо раптом забрали з відкритого доступу ці масиви розсекречених справ, треба обов'язково повернути. Але і останнє, для чого це важливо і в Україні, і на міжнародному рівні? Тому що, на моє переконання, треба об'єднати тепер зусилля і Української прокуратури Автономної Республіки Крим, і Ради Європи, і організації міжнародних під егідою ООН, і у Верховній Раді, нарешті, України набратися, заявитися в залу і проголосувати за статус кримсько-татарського народу як корінного народу України. Це нам уможливлює в міжнародному правовому плані на рівні ООН, Ради Європи об'єднати зусилля і вже боротися за звільнення тимчасово окупованого, анексованого Криму для кого? В інтересах корінних народів України. Ми про них згадали, насамперед, кримські татари. Пане Наливайченко, лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв буквально вчора на одній дискусії згадував, що коли будинки Верховної Ради і Ради міністрів Криму Автономної Республіки захопили агенти російського ФСБ, їх було небагато, і українського підрозділу «Альфа», котрий розташовувався зовсім недалеко від Сімферополя, не забрало б багато зусиль, щоб їх навіть не знищити, а блокувати і, зрештою, можливо, взяти в полон і всяке таке інше. Але, сказав він, коли були розмови із очільниками «Альфи», ті відверто зізналися, що вони там насправді для того, щоб стримувати так званий сепаратизм кримських татар. За вашого головування Українська служба безпеки вела, спостереження, напевно, вели. А вели якусь діяльність на стримування національного руху кримських татар? Безумовно, ні. Для того і розсекречували архіви, для того і змінювали підходи, і змінювали людей. Це дуже важливо. Але, власне, зрадництво, яке сталося під час і після Революції Гідності, в тому числі в структурах тоді ще режиму Януковича і тої служби безпеки, яка була під керівництвом тоді Якименко, здається, її очолював, і, власне, за часів 10-початок 14-го року, то і Кримська Альфа, і Київська Альфа стояла проти нас на Майдані, і виставляли снайперів, і не тільки. А Кримська Альфа, ясно, що під керівництвом зрадників, кримських керівників на той час СБУ, Севастопольського, Сімферопольського, в повному складі керівники перейшли на бік агресора і віддавали злочинні, протилежні від Києва накази.
І ясно, що не виконали головного, тобто не пішли і не звільнили від російського спецназу, якому, до речі, передали зброю місцева міліція, і віддали під охорону і парламент Криму, і урядові структури. Так насправді відбувалося. Величезне зрадництво, і більше того, в той самий час, треба це нагадати, в Крим, Севастополь переїхав, тобто втік, і Янукович, і всі його силовики. Ми зараз про це Лютий, березень Ми 14 року. повернемось до розмови з Валентином Наливайченком. Зараз у нас є зображення, що відбувається на Чонгарі, а після того будемо говорити із Лілією Полянською. Просто на російському кордоні. От те, що Вірніше, зараз на так відбувається. званому російському кордоні, на адміністративному кордоні між Україною між окупованим Кримом і рештою України. Ми бачимо, що відбувається, чуємо вигуки, які підкреслюють, що так, протистояння, яке, зрозуміло, не закінчиться сьогодні. Можливо, в такій формі воно завтра і не триватиме, але протистояння між тими, хто за волю Криму, за волю України. Так. У нас буде ще включення з Чонгаром пізніше в наших наступних частинах нашого сьогоднішнього інформаційного вечора. У нас ще є зараз прямий зв'язок з Національної опери. Там працює наша колега Лідія Полянська. Сьогодні низка заходів пам'ятних відбувається на вшанування, як я сказала, Дня пам'яті жертв депортації кримських татар. І от зараз в Національній опері вечір реквієм. І звідти з нами має бути на прямому зв'язку Лідія Полянська. Лідія, доброго вечора. Розкажіть, що відбувається, хто прийшов, які там заходи? Доброго вечора. Вечір реквієм за пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу завершився 15 хвилин тому. В офіційній частині першим на сцену вийшов президент України Петро Порошенко. Після нього слово дали Мустафі Джемілєву, лідеру кримсько-татарського народу. Ріфат Чубаров також зазначив, що кримські татари не здалися і продовжують свою боротьбу як в 44-му році, так і зараз в окупованому Криму. Також президент України Петро Порошенко в своїй промові зазначив, що кримський татарський народ про створення тиждень тому комісії, що працює над внесенням змін до Конституції України щодо статусу кримсько-татарської автономії, над її започаткуванням. Крім того, він сказав, що прийняв рішення посмертно вручити нагороду Героя України Рішату Амєтову. Після офіційної частини показали фільм, де використовували кадри про фільм «Хайтарма», про депортацію кримських татар, архівні кадри сімей кримських татар ще з доокупаційного періоду до депортаційного. Лідія, яких політичних лідерів, окрім лідерів кримських татар і Провести технічні президента, причини. ви бачили на цьому реквіємі? І громадських діячів. Перша на сцену вийшла Алія Хаджабадінова. Вона виконала народну кримсько-татарську пісню «Суяка». Потім на сцену вийшла Ельзара Баталова, заслужена артистка України та Криму. Ахтем Сітаблаєв прочитав вірш Лілії Буджурової про повернення на батьківщину. І в завершення на сцену вийшов Фемі Мустафаєв. Спасибі, дякуємо. Дякую. Нагадаємо, що це була Лідія Полянська з Національної опери, де сьогодні вшановували пам'ять жертв депортації кримських татар. На продовження теми от стосовно того, що відбувалося в Криму от останні роки, і в тому числі за той період, коли ви якраз очолювали Службу безпеки України. Ви вже тоді почали забороняти в'їзд в Україну десяткам громадянам Російської Федерації. У вас були якісь докази того, що вони дійсно підривають незалежність України, що вони займаються сепаратизмом? Що відбувалося? Щодо Криму, Автономної Республіки Крим, партія регіонів, партія комуністів завжди в Україні. І підтримка з спецслужбами Росії та й, власне, Кремлем і будь-якою російською владою, починаючи, я думаю, з першого приходу Путіна, завжди була політика з їхньої точки зору, декларування, що Крим
це не українська територія. Відтак, це не просто сепаратисти були, це люди, які зазіхали на територіальну цілісність України. І люди ці, я хотів би нагадати, мені здається, тільки журналісти нас тоді підтримували. Парламент точно в своїй більшості був проти, коли ми почали забороняти і видворяти з країни мера Москви Лужкова. Затуліна в статусі тоді ще, здається, голови комітету Держдуми і депутати, і всього іншого. Я вже не кажу про те, що це заборонили. Жириновський, само собою. Але, Андрію, пам'ятаєте, були ще ж сепаратистські організації в Криму. Севастополь, Крим, Росія. Профінансована і створена Росією. Для мене і для нас тоді не було двох питань, що з ними робити. Ми їх за законом переслідували, закривали і забороняли діяльність цілих організацій, таких організацій в Криму. Ну і друге, ми частково вже згадували, пані Ілон, це вислання з Автономної Республіки Крим і закриття всіляких ФСБшних представництв і на території або на базах тимчасової дислокації Чорноморського флоту Російської Федерації. От це була справді загроза, коли сепаратистські організації, підривні політики російські, які ставлять в принципі під сумнів територіальну цілісність нашої держави, та ще і спецслужби Російської Федерації на території Автономної Республіки Крим. Проти них ми і працювали. Це було дуже важливо. Дивіться, те, що там була діяльність таких організацій, очевидно, був ґрунт, так, і вони могли там собі діяти. Так. Бо якби такі організації були десь в інших областях, там чи на заході України, вони не були підтримувані. Ну, були і в інші. Були підкарпатський Сойм Русинів. Тобто сепаратизм виникав в Україні і виникає, на жаль, до цього часу там, де є в українських органах влади або в українській політиці зрадники люди, в принципі. Україна ще до анексії Криму, щоб Крим був український більше за ментальністю? Безумовно, мало що робилося. Якщо ви питаєте у людини, яка є надзвичайно обізнаною прагматиком, і всі мої не просто дії, але цілі служби людей, багато хто підтримав, повторюю, журналісти, правда. Я хочу згадати Валентину Сюмар, я знаю, чи дивиться вона марафон. Поодинокі осередки українства, як державників, існували на території Автономної Республіки Крим. І тільки вони, наприклад, підтримували, коли ми організовували спільно навчання, наприклад, з країнами НАТО на території Автономної Республіки Крим. Тільки вони підтримували справжнє справедливе ставлення до меджлісу кримськотатарського народу. Всіляко спростовували міфи, які роздувалися і російською пропагандою, і через місцеві осередки, повторюю, сепаратистських або партійних структур регіоналів і комуністів. Згадайте, що творилося в Бахчисараї. Здається, це був червень чи липень 2016 року. Якби тоді не державницька позиція Мустафи Джемілєва і Рифата Чубарова особисто, вже були інспіровані заворушення. Чому заворушення штучно інспіровані проти кримських татар та ще й на їхній власній землі. Я пам'ятаю цей жах, коли особисто тоді приїхав, тільки переведений був з посла. Коли це було? Це був, здається, липень 2006 року. Шостого. Я саме про це говорю. Бо саме тоді мене перевели з посла України в Білорусі, і я вперше потрапив і бачу, що вже БТРи на вулицях, вже стрільба. І причому стріляють по нашим жителям. А стоять і провокатори, так звані російськомовні мешканці Криму. Вся ця історія тоді вже намагалися вони збурити. І треба сьогодні визнати, і це важливо, однією з ключових помилок всіх українських влад, без прізвищ президентів, не будемо нікого з них виділяти, було те, що представники кримськотатарського народу були майже не представлені в українських органах влади, насамперед на території Автономної Республіки Крим. Маю на увазі уряд, правоохоронні органи, суди, СБУ теж, не забуваємо. І саме тому зараз, наприклад, серед тих позицій, які я вважаю дуже важливими, і статус корінного народу для кримських татар, караїмів, кримчаків, але і так само на території України треба запустити всі механізми і державну підтримку на навчання, підготовку кримсько-татарської еліти тут, на цій території. Тому що Крим точно ми будемо повертати, і ці вже інститути, люди і еліта кримськотатарського народу має право повертатися на рідну землю і самоврядувати і в рамках і автономії, і в рамках визнання статусу їхньої споконвічної території.
в складі, безумовно, України. Ви маєте на увазі, щоб, наприклад, представники кримсько-татарського народу, такі як Рифат Чубаров там, чи Мустафа Джемілєв, були не лише в парламенті українському, а щоб прямо от в Києві створювати теж парламент І він має існувати. Республіки Крим? Так же і робили ми після Революції Гідності. Було відновлено, все СБУ там зрадило. Ну то що тепер? Опустити руки і казати, що не будемо нічого робити? Ні, започатковували, хоча і важко. І було і знайти людей, і СБУ Криму. Але де? В Києві. Працювали дуже непогано, з операціями, які не можна поки що розсекречувати, але тим не менше були і успішні операції. Зараз діє, і це правильне рішення. Прокуратура Автономної Республіки Крим, Гюндуз Мамедов очолює цю структуру, наскільки я знаю. І, як бачите, вона працює і розслідує, і виходить на ті результати, які важливі і для України, і для міжнародного співтовариства. Тому СБУ, прокуратура, далі, правильно, органи самоврядування, культурна автономія, навчання, підготовка до правоохоронних органів, до Але як ви це бачите? роботи. Парламент і уряд в Києві будуть вирішувати ті питання, які відбуваються в Криму безпосередньо на цій території, а вони ж там не матимуть просто правового рішення. Ми правових підтримуємо можливостей. тут наші органи влади і всюди, і в ООН, і в Раді Європи, про яку я знаю, ви вже говорили в ефірі про рішення важливе Ради Європи стосовно Криму. Ми всім говоримо. А ось легітимні органи влади. Ось, Ілон, чому я так наголошую, що не тільки слова, не тільки виступ один раз на рік, при всій повазі до всіх, хто сьогодні був в Вважаєте, оперному що в театрі. Україні мало, А ось легітимні органи влади, ось програми, ось реєстр населення, ось ми знаємо, хто втратив власність, ось землі, ось категоричне заперечення від легітимних органів влади Автономної Республіки Крим, українських, щодо дислокації і перебування російських військових частин окупаційних на території, яка докорінна і споконвічно є територією корінних народів, ніяк не агресора і на їхніх військових баз. Ось чому я так вважаю це важливо. Що, на вашу думку, має зробити влада ще для того, щоб наблизити повернення Криму? Діяти приблизно так, ми вже сказали. Якщо щось з цього почують, вже непогано. Раз. Друге, обов'язково вийти на законодавче рішення, тобто проухвалити закон про статус корінних народів України, корінного народу України, кримських татар, зокрема. Друге, визнання корінного статусу означає одразу шукати і здобувати міжнародну підтримку для того, що з 1972 року в усіх резолюціях і універсальних рішеннях ООН фіксується як невід'ємні права і повноваження споконвічних корінних народів по всьому світу. Другий механізм міжнародний. Третє, треба рішуче після цього так само підтримувати, щоб в Крим допустили і прибули представники міжнародних правозахисних організацій, насамперед ОБСЄ. Мандат такий вони мають. Їм треба від України і від міжнародної спільноти законодавча підтримка, що кримські татари – це корінний народ України. Їх туди обов'язково, щоб вони допомагали вже зараз до звільнення Криму від окупаційних військ захищати, кого перші зараз страждають представники кримсько-татарського народу і Меджлісу. Пане І так далі. Валентине. Це вже конкретний план дій тут і зараз. З метою чіткою і продекларованою на весь світ. Крим – Україна. Так, Крим Україна, але в постановці питання кримські татари корінний народ України мені вчувається спроба прив'язати кримських татар до України. Корінний народ України. Чому не корінний народ Крим? Тому що Автономна Республіка Крим – невід'ємна частина України. Раз. Крім того, ми вже з вами згадували, і це буде справедливо, і кримські татари, і кримчаки, і караїми, і вірмени, і болгари, і всі, і греки, які хай в меншій кількості, євреї, яких висилали, знищували в той самий час. Тобто, зрозумійте, нам ні в якому разі не можна впадати в сталінізм, який Сталін так само в 1944 році встав і сказав, кримські татари зрадники. Все, і один народ відокремили від всіх інших. Ми сильні, коли ми разом. Повернімось на хвилину у той трагічний час. Нам відомо, що під час німецької окупації, нацистської окупації Криму, кримські татари виявляли героїзм і співчуття до інших людей, яких переслідували. От вони євреїв рятували, вони людям слов'янської національності надавали допомогу. Коли виселяли отак раптово і масово кримських татар, хтось за них взагалі вступився?
Що вам відомо? Ні, це Чому? трагедія. Чому? 44-й рік. Самі розумієте, вже скільки війна триває. Раз. Друге, війська НКВС зробили все можливе, щоб оточити. І була настільки раптова депортація. Саме цього Сталін не побоювався, що раптом українці або вірмени, або греки, хто залишились, вступляться, бо вступалися на інших землях. Але для кримських татар і для їхніх сімей обмежили настільки в часі, за годину-дві, навіть особистих речей не могли люди взяти і забороняли. Навіть німцям у Поволжі дали 2 дні на те, щоб Татарам забрати. 1 ніч. А там 15 хвилин. 15 Кримським татарам 1 ніч, і тільки от почитайте спогади, які ми вже розсекречили, передали людям, власне, або родичам, або Мустафі Джемілєву і Меджлісу. Маленькі на той час діти пригадують 12-13 років, що тато з мамою ми змогли взяти 1 котомку, і на тому все. Ні жодних інших, ні речей, ні документів, нічого. Після того, як вирушили товарняки, навіть не потяги, спалилося, повивозилося все, що було особистими речами цих сімей, і частково туди вже перезаселялись. Знаєте, а я можу з вами передислоковувалися. поспорити, тому що я, наприклад, бачила матеріали і документи в книзі історика Гульнари Бекірової. Так. І вона, наприклад, розповідає, що в ці будинки і в ці двори були заселені інші люди, потім я про пізніше. що й кажу. Так. Але з приводу того, що було спалено, вони користувалися тим всім і казали, що дуже класні двори, дуже класні подвір'я, буквально в кожному є колодязь, що все необхідне є, що вони такі дуже гарні були господарі. Тобто користувалися цим майном. А тепер про те, що було спалено і знищено. Мечеті, місця поховань, релігійні споруди. По суті, ціла цивілізація знищувалася, палилася, підривалася. Я пам'ятаю, скільки зусиль Мустафа Джемілєв, треба його сьогодні обов'язково згадати, віддавав з перших років відновлення української незалежності, щоб отримати дозвіл в Сімферополі на місці, де стояли культові або релігійні споруди кримськотатарського чому народу, таке було отримати знищення? дозвіл від цих регіоналів, які все життя керували Кримом, хоча б відновити. Так як ми Михайлівський собор, слава Богу, українська діаспора і українці відновили. Кримським татарам до останнього не давали навіть дозвіл на вже доведеному місці в центрі Сімферополя, що тут стояла мечеть. Тут її зруйнували. І ще один аспект – це те, що було змінено дуже багато географічних назв. Так. За винятком Джанкоя, Бахчисарая, там таких вже всесвітньо відомих. І, до речі, досі не поставлено питання про те, щоб Сімферополь іменувався Акмезджитом. Ну, сподіваюся, що колись таке буде. Валентин Наливайченко, гість програми «Бюльгюн», Ілона Довгань, Андрій Куликов. Ми повернемось до вас в 18:20. І хто у нас буде У нас тоді? буде історик, співробітник Інституту національної пам'яті України, гість нашої студії Максим Майоров. З ним будемо говорити про історичні передумови і що тривало після 44-го року до 91-го і пізніше, як кримські татари далі боролися за своє повернення на свою землю.